У Криму у самому розпалі бабине літо, однак, як показує практика, лагідне тепло може легко змінитися сніговими заметами. Військові частини, що дислокуються на півострові, завчасно готуються до сюрпризів погоди. Чи добре озброєні для протистояння природним несподіванкам у Бахчисарайському центрі оперативного забезпечення Національного флоту, перевіряли наші спеціальні кореспонденти. Готуй сані влітку. Пам'ятаючи про народну мудрість, керівник Національного оборонного відомства прийняв рішення про створення у військових частинах спеціальних загонів з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На Кримському півострові такі підрозділи було сформовано у Севастополі, Бахчисараї, Перевальному, Керчі та Феодосії. Це 50 одиниць важкої техніки та 170 військових, які готові у будь-який момент прийти на допомогу Державній службі з надзвичайних ситуацій. Пам'ятаю 2011 рік, коли снежные переметы в районе Симферопольского аэропорта доходили до 5-6 метров. Военнослужащие на тяжелой технике, проходимой, надавали допомогу именно цивильному населению, тем самым освобождая трассу и перевозя группы ремонтников от Крымэнерго. Ну, надеюсь, в этом году такой погоды не будет, но военнослужащие должны быть готовы оказать любую помощь гражданскому населению именно в таких сложных условиях. Як показала перевірка Бахчисарайського центру оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил України, що проводили представники командування Національного флоту, і люди, і машини цього підрозділу до сюрпризів кримської негоди готові. По сьогоднішнім результатам техніка готова. Звісно, є замечання, але замечання, я думаю, що в течение суток-двох будуть устранені, доработані. Ну, і техніка має бути завжди в готовності. Насправді, до екстремальних умов роботи військово-морським інженерам не звикати. Вони завжди у центрі подій, коли трапляється надзвичайна ситуація, будь-то небезпечний подарунок часів війни чи наслідки стихійного лиха. Щодо останнього, то в умовах природних катаклізмів настає зірковий час для таких машин, як ІМР-2 та механізований міст ТММ, що стоять на озброєнні частини. До речі, перша була розроблена спеціально для роботи в умовах Чорнобиля і не має аналогів. МР-2 – это инженерная машина разграждений, это универсальный бульдозер, предназначенный для чистки снега, валки деревьев, выкорчевывания пней, прохождения в различных завалах. Эта машина является очень сильной, тяжелой в управлении, так как на ней большое количество различных приборов и устройств. Так как на этой должности я стою уже как бы год, я уже способен, готов помогать людям, виконувати різні задачі на ній. Тож вже сьогодні спеціальні підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України, що дислокуються на Кримському півострові, готові миттєво відреагувати на будь-які погодні несподіванки. Саме для цього у командуванні Національного флоту створена оперативна група, налагоджений та підтримується цілодобовий зв'язок з кримськими підрозділами МНС.